Розлади харчової поведінки. На перший погляд, здається, що на цю тему варто спілкуватися з дієтологом чи то гастроентерологом. Однак ні, насправді в цьому понятті криються серйозні психічні порушення і вже як наслідок фізіологічні проблеми та навіть незворотні зміни. Тому на цю тему сьогодні спілкуватимемо з іншим спеціалістом, з психологом Іриною Штих. Вітаю вас, пані Ірино. Доброго дня. Тож давайте для початку все ж таки з'ясуємо, що означає це поняття «розлад харчової поведінки». Розлад харчової поведінки означає те, що людина вживає їжу не за потребою, прямою її потребою, втамувати свій голод чи забезпечити енергію свій організм, а вживає їжу для того, щоб компенсувати якісь свої емоційні порушення, якісь свої потреби саме емоційного плану. Так? Їсть для того, щоб зняти напругу. Їсть для того, щоб заспокоїтися, їсть для того, щоб отримати задоволення, яке вона не може отримати, допустимо, чи від спілкування, чи від якогось відчуття сенсу свого життя. І отримуючи їжу, яка дає їй енергію і дає їй якісь смакові такі хороші відчуття або відчуття насиченості, вона от таким чином задовольняє потребу іншого плану, чи емоційно-вольового, чи якийсь когнітивний дефіцит вона таким чином задовольняє, але не по потребі. Тоді ми говоримо, що це є розлад харчової поведінки, тому що це не є, ну, скажімо так, пряме біологічне значення їжі даної людини. От, на даний час розлади харчової поведінки відносяться до психічних захворювань, до досить серйозних розладів, які фактично повинні лікувати лікар, лікар-психіатр. Але дуже велике значення має психотерапія для таких хворих. І велике значення має близьке оточення, якщо це діти чи підлітки, це батьки, чи це є подружжя, родина, які повинні вибудувати правильну стратегію поведінки з такими людьми, які захворіли на анорексію. Угу. Все ж таки доступно дали нам зрозуміти, що означає це поняття. Угу. А чи є якісь певні види цих розладів, класифікація? Класифікація розладів харчової поведінки. Найбільш такими відомими і поширеними є анорексія – це недоїдання, так? Або навіть практично відсутність вживання їжі. Булімія – це переїдання, але не просто переїдання, а з наступним, ну, скажімо так, блюванням, викиданням їжі свого організму. Є ще зараз новий такий термін орторексія. Це якби дуже така нав'язлива ідея правильного здорового харчування. Надто така переважаюча. Взагалі порушення починається, скажімо, з того моменту, коли людина, допустимо, починає, як то кажуть, сідати на дієту або надто велику увагу приділяти своєму харчуванню. Ну, є певні відмінності від голодання, допустимо, там оздоровчого є і такі речі, і захворювання. Є певні ознаки, по яких ми можемо розділити одне з другим. Ось говорячи з вами, спала мені на думку така фраза «дієта як спосіб життя». І, керуючись з нею можу припустити, що все ж таки такі розлади більш торкаються жінок, ніж чоловіків. Чи справді це так? Залежить від віку. Скажімо, зараз чоловіки також дуже зацікавлені своїм фізичним станом і здоровим способом життя, особливо в ділових колах, коли кожен вже починає задумовуватися, як би прожити подовше своє життя. Ну, це більше питання до дієтологів. Якщо ми говоримо от про вік, допустимо, серед підлітків дівчатка в 4 рази і більше дівчаток, які мають порушення харчової поведінки, ніж це є в хлопчиків. Далі в дорослому віці це приблизно вирівнюється. Ну, оскільки жінки більше зацікавлені своєю зовнішністю, допустимо, як чоловіки, то серед них це зустрічається, ці порушення зустрічаються частіше. А взагалі, чи є якась статистика, можливо, скажете, чи часто, припустимо, в Україні зустрічаються такі розлади в людей? За статистику не скажу вам по цифрах, скажу тільки, якщо от хоча б почути цифри, які 60% людей, які мають порушення харчової поведінки, в них спостерігається депресія, депресивні розлади. 10-12% людей з порушенням харчової поведінки мали епізод сексуального насильства в дитинстві. Тобто є корені цієї проблеми. Справа в тому, що розлади не виникають просто на пустому місці. Не завжди є причина, як правило, ця причина дуже глибока. Наприклад, якщо ми говоримо про захворювання на анорексію,
то і говоримо про дівчаток підліткового віку, які раптом перестають їсти. І причина в тому, найчастіше, то, що за дослідженням називають причина, це намагання отримати контроль над своїм тілом. Це дуже часто буває в сім'ях, де мами, переважно мами, тому що це захворювання пов'язане з порушенням стосунків з матір'ю, якщо з психоаналітичної точки зору дивитися. Є різні причини, ну це також дуже поширена така думка. І коли мама все контролює, дуже нав'язливо контролює, і дитина, ми ніколи не знаємо, хто, скажімо, може на це захворіти. Причини шукати дуже важко, тому що немає їх чітких. Але контроль. Контроль за всім буквально. І дитина тоді не може, ну, не відчуває влади над своїм власним життям. І її психіка чомусь приймає таке рішення, що я не буду їсти. І все. І ви мене не заставите. І це єдине, що я можу контролювати, це не їсти. От. А далі вже починаються такі, скажімо, ну, психічного плану порушення. Їжа вживається в дуже маленьких кількостях, їжа приймається як щось таке дуже брудне, яке забруднює організм, ну, цієї дівчинки там, чи хлопчика, якщо такий випадок. От. І вони дуже прибірливо ставляться до їжі. Навіть якщо в присутності батьків вони їдять дуже повільно, повільно пережовують їжу, тягнуть цей момент, щоб не насититися. Кусочки їжі в них відділені один від одного на тарілці. І в них таке відчуття чистоти свого тіла і чистоти тої, ну, скажімо, невеличкої кількості їжі, яку вони вживають, щоб не забруднитися. Тобто ми розуміємо так із такої звичайної практичної побутової точки зору, що це не дуже здорове ставлення так, до їжі, перебільшене значення її в нашому організмі чи спотворене значення їжі, яку ми споживаємо. Тобто в них спотворюється картина або сприйняття свого тіла, ідентифікація свого тіла, там, чи як жіночого, чи як чоловічого. Їм здається, вони дивляться в дзеркало і бачать не те, що відображається, а те, що вони думають про себе, що вони завеликі, чи вони затовсті і так далі. От. Але справа ще в тому, що такі дівчатки, якщо ми говоримо про дівчаток, вони маскують таку свою поведінку, вони можуть готувати їжу, вони можуть красиво її оформляти. І мама думає, що ну, з дитиною все гаразд. От, вони, як правило, не жаліються, що вони голодні. Якщо людина, допустимо, на дієті якісь оздоровчі, тому що ми все-таки не можемо нівелювати значення дієти для здоров'я, є різні дієти при різних захворюваннях, так? І якщо людина сидить на якійсь такій примусовій дієті, звичайно, вона голодна. І все рівно вона десь каже, що я би так з'їла, ну не можу, тому що я мушу дотримуватись того. Як правило, дівчатка анорексики не жаліються, вони отримують велике задоволення і навіть ейфорію від того, що вони голодають. Вони не жаліються на це. Це також ознака, по яким можна дізнатися, що відбувається з дитиною. Тому що може бути схуднення, ну, як в результаті якихось там гормональних зрушень в підлітковому віці, та, може бути як якась така криза росту і так далі. От, і не зразу батьки можуть помітити це. Тут навіть не по фігурі, а по поведінці дитини такі уважні батьки помітять, що щось відбувається. Притому такі дівчатка дуже активні, вони можуть займатися спортом, вони постійно в русі, вони можуть на ходу вчитися, вони дуже енергійні. І тому батькам важко зрозуміти, як, звідки в неї енергія. Це не може бути. Дуже часто просто людина не хоче цього бачити. І коли вже звертаються, коли вже якась критична вага, так, або помічають, що темні круги під очима, так, чи жовтий колір шкіри, таке пожовтіння, чи помічають, якщо це вже дівчатка такого підліткового, пізнішого віку, в них спостерігається відсутність місячних, тому що організм дає сигнал, що ця жінка не може в перспективі виносити дитину через те, що вона така худенька. Включаються такі біологічні механізми захисту, але якщо вчасно не реагувати на такі речі, то хвороба може зайти дуже далеко і закінчитися летально. Це дуже серйозна хвороба, яка потребує серйозного медикаментозного лікування. Окрім таких соціальних чинників, факторів, чи можуть бути здійснювати вплив генетичні, біологічні? Є дослідження, що так, що є і генетичні причини. Тому що до кінця не зрозумілі причини, це дуже складне таке явище. І це захворювання, і взагалі розлади харчової поведінки стали появлятися десь так, скажімо, чи можливо навіть більше стали за них говорити
із таким розвитком цивілізації, да, розвитком технологій, такого покращення в побуті. Це десь середина 20 століття, так, коли десь, ну, може трошки раніше, коли з'явились холодильники для збереження їжі. Так, є такий французький психоаналітик Жак Лакан, який каже, що холодильник став відігравати роль годуючої матері, матері, яка задовільняє потреби. Так, дитини. І тому багато є жартів, що закрити, заклеїти холодильник і так далі. От, ну, як символ того, що дає їжу. От. І в більшості людей це просто збереження їжі. Але для людей з порушеннями це вже стає проблемою. От, є дослідження про генетичні причини. Угу. А якщо взяти булімію, ви нам сказали, що це умисне позбавлення від їжі, так? Чи вони взаємопов'язані з анорексією, чи можуть вони існувати разом? Ну, є випадки, коли людина спочатку, скажімо, відмовляється від їжі, чи дуже контролює та як анорексія, а є періоди, які вони змінюються булімією. Ну, як правило, окремо, тому що причини різні. Булімія – це переїдання з подальшим вивільненням від їжі. І крім того, що такий є фізіологічний процес, тут навіть важче помітити, тому що не їдять. Їдять багато, їдять неконтрольовано, не можуть зупинитися. От. А потім десь вживають певні такі якісь... скажімо, засоби, яку їжу вони вивертають. От. І далі психологічний стан, їх так само важкий, тому що починається таке відчуття провини і картання себе, що знову я переївся, чи знову я переїлася. І от вони можуть чергуватися з періодами утримання від їжі, і потім знову це переїдання, знову вивільнення від їжі. От. Але тут інші причини. Вважається, що причинами є якийсь такий давній страх ще, який тягнеться з дитинства, страх голоду, страх голодної смерті. Ну, бачите, навіть іноді на соціальному рівні про це говориться, що народ, який колись пережив голод, та, і десь, ну, умовно генетично, скажімо, записано те, що ми повинні наїстися, ми не повинні бути голодними. Ну, це важливо в фізичному плані існування людини. Але тут теж порушені ці стосунки. Це страх. Тут дуже часто є, знову ж таки, порушення, ну, якихось таких стосунків з матір'ю, знову ж таки. Це часто буває в строгих матерів, в дітей, які виховували строгими матерями, які, діти, які, можливо, їх любили, але, можливо, не могли зрозуміти, що їх люблять. І це от відчуття недолюбленості, їжа виступає в цьому випадку як таке джерело любові. Ось, я не маю такої, не відчуваю любові зі сторони значимої людини для мене, да? Чи це мати, чи це кохана людина, чи це партнер, можливо, навіть це якісь і такі ділові стосунки, так? То я задовольняю цю потребу, я беру цю любов з їжі, так? Я беру їжу, тим самим задовольняю потребу. Я думаю, несвідомо, скажімо так, сприймаю це як такий акт любові. Тож часто булімія проявляється в людей, в яких порушені сексуальні стосунки, і таким чином, знову ж таки, вони якимось чином компенсують відсутність цих стосунків. Тобто тут є більш такий спектр причин, і тому в кожному окремому випадку, взагалі в випадках розладів харчової поведінки, дуже індивідуальні причини. Саме психолог мав би аналізувати ці причини, психіатр менше вже займається причинами, більше самим результатом, на які треба вийти. Ось. Але врешті-решт ці причини ховаються дуже глибоко, і важливо те, що відбувається зараз, як зараз людині допомогти вийти з цього стану. Угу. А все ж таки, якщо вчасно не діагностувати, якими можуть бути наслідки цих розладів? Ну, є така критична вага, після якої вже дуже важко вийти на норму. Не так давно навіть була така інформація десь в соціальних мережах. Дівчинку, там, по-моєму, з Китаю, яка не доїдала багато років, щоб забезпечити, якось вона оплачувала лікування свого брата, вже нарешті, коли це помітили, її помістили в клініку, лікували, але це вже не закінчилося нічим хорошим. Так, вона померла. Дуже часто це в багатьох випадках закінчується летально.
Тому чим швидше, і тут батьки не справляються самостійно, тут обов'язково потрібна професійна допомога. Ну і все ж таки, як діагностувати? Що є таким першим дзвіночком до батьків, що їм варто звернутися до лікаря? Ну це теж така перебірливість в їжі, скажімо. То їм, то не їм, тільки це їм. І ну, зараз теж дуже важко, тому що ми бачимо багато передач про їжу, ми бачимо, видається багато книг про їжу, готуються якісь такі цікаві рецепти. Тобто спочатку може це виглядати таким чином, та, що дитина зацікавилася кулінарією, і вона там один листочок поклала, крапельку якогось соусу вона поклала, і по тому, що вона відмовляється їсти, або їсть дуже довго, або закінчує їжу їсти, якщо прийнято разом, так, за обіднім столом чи за вечеряти сім'ї. Чи вона знайде причину, чому не сісти їсти, чи вона захворіла, чи не пішла в душ, я потім поїм і так далі. Тобто десь раптом мама усвідомлює, що давно не бачила, як їла її дитина. Так? При тому вони маскуються, вони носять такий більш об'ємний одяг, щоб не зразу було помітно. Так? Підлітки, ну, тут же, скажімо, такі гігієнічні речі, та душ так приймають окремо, правильно? І мама може і не помітити, всі зайняті на роботі, все бігом, ніби ти розмовляєш, та, а до кінця цілісно не бачиш дитину. В якийсь один прекрасний момент раптом бачиш, що дитина чи захворіла. Справа в тому, що там починаються оці, от, власне, фізичні такі зміни, зміни серцевої діяльності, паде тиск, паде температура тіла. Це вже таке серйозні стан захворювання. Так, аменорея, якщо це ми говоримо про дівчаток. Якщо мама уважна, вона це помітить і буде шукати причину. І тоді десь ця причина виходить, скажімо. Ви знаєте, що батьки дуже часто шукають обхідних шляхів. Вони йдуть до дієтолога. Вони, ну, до сімейного лікаря. Добре, якщо сімейний лікар це помітив вчасно, так, може підказати батькам. Тобто, ходять в обхід. І, але, звичайно, зараз багато звертається до психологів. Тут уже психолог більше виступає таким диспетчером, який мав би пояснити, обґрунтувати батькам необхідність все ж таки лікування. І це дуже часто є, якщо це вже таке запущене захворювання, в стаціонарних умовах потрібно лікувати. І не всі хочуть на це йти, та, може ми попробуємо так чи попробуємо так. От, ну, тут вже індивідуально вирішується. Ну, от за такими ознаками, я думаю, що такі уважні батьки, люблячі батьки це побачать. Ну, категорично не можна просто змушувати дитину починати їсти, правильно? Бо це може ще більше нашкодити. Це взагалі не працює. Всякі примуси, всякі домовленості, всякі погрози і так далі, це не працює. Насильно нагодувати людину, ну, в домашніх умовах практично неможливо. Тому тут, якщо тут навіть сімейна терапія пов'язана, робота з батьками цієї дитини, як себе правильно поводити. От, тому що причина ж якраз в цьому контролі. Якщо батьки посилюють контроль, посилюється хвороба. Вона буде ще більше втікати від цього, і ще більше себе обмежувати. Тут треба працювати в напрямі ну, якби контакту, такого дитячого батьківського, довіри, ну, десь на якомусь етапі підірна, там обов'язково буде проблема в сім'ї. Вони є в усіх сім'ях, ну якось одні діти, бачите, безпроблемно ростуть, а другі, це залежить від типу нервової системи цієї дитини. Це, як правило, вразливі дуже діти. Це, як правило, високий інтелект, це корелює з високим інтелектом, ну, принаймні, вище середнього. От. Але щось в підлітковому віці, скажімо так, щось раз так перемкнуло в якийсь момент незрозуміло, що вона не так побачила своє тіло. Угу. І все. Ну, а все ж таки, чи можна взагалі від цього звільнитись, вилікуватись? Ну, лікування, звичайно, це лікується. Я не кажу, це просто лікується, це довготривале лікування. Дуже довготривале лікування з подальшим там дотриманням певних, скажімо, правил життя чи життєіснування. От. Але якщо не запущено до того, що вже нема жодних ресурсів, да, десь там менше 30 кілограмів вага, да, десь з того вийти, не знаю, наскільки це можливо. От. Але це лікується, звичайно. Це, ну, треба... Але і тільки лікується. Тобто самостійно, фактично, з цього вийти вже неможливо. Ну, саме психічний стан стабілізувати можливо? Ось, звичайно, що можливо. Якщо ну, це довготривала підготовча робота, щоб людина усвідомила, що їй це потрібно, це дуже довго тривало.
дуже довготривалі речі. Але це психоаналітики цим займаються, когнітивно-поведінкові психологи займаються розладами харчової поведінки. Тобто є види терапій, які показані при цих розладах, от, і є певний прогрес. Угу. Знову ж таки, індивідуально. Комусь це допомагає, комусь не включається. Угу. Ну, все ж таки, наостанок, скажіть, будь ласка, кілька порад, можливо, батькам, як їм діяти, якщо вони помітили за своєю дитиною певні ось такі ознаки цих харчових розладів? Поради бути уважними. Будьте уважними до своїх дітей. Не втрачайте довір'я їхнього. Намагайтеся ділитися з ними і своїми проблемами, щоб вони, відповідь, могли ділитися з вами своїми проблемами, щоб десь дитина не боялася попросити про допомогу. А ви вже знайдете допомогу, звичайно. Світ відкритий, є дуже багато інформації зараз. Зараз не потрібно, це не є закрито, що ми не знаємо, куди звернутися. Є якийсь певний ланцюжок, ви можете, ну, починаючи з сімейного лікаря, є в кожному місті вже тепер і не тільки в місті психологи, так, які скерують вас. Є центри в Україні, де це в більш крупніших містах, де можна звертатися. От, ну, звичайно, любіть своїх дітей, не бійтеся проявляти цю любов. От, тому що це якби корінь цього зла, на жаль, відсутність любові. Тобто безумовна любов. Ну, така порада, де навмисне ми не можемо це зробити, але принаймні пам'ятати про це варто. Угу. Що, щиро дякую вам за таку цікаву бесіду. Вона була і справді інформативною, за цінні поради. Ну і буду рада зустрітися знову ж таки на цьому ж телеканалі. Дякую вам. А вам, дорогі телеглядачі, бажаю жити в гармонії з собою і навколишнім світом. І все у вас буде добре. До зустрічі.